починаємо другий сезон програми «Райдуга дитячих талантів». Але перед тим, як познайомити вас з моєю новою малечею, я хочу підвести підсумки першого сезону програми. З кожного дитячого садочка, хто брав участь у програмі, ми обрали переможця. В ролі журі виступив колектив творчого об'єднання «Користень телебачення». Отже, на початку кожної програми ми будемо нагороджувати переможців. Я в руках тримаю диплом нашої переможниці Аліни Ніколайчук. Вона є вихованкою дошкільного закладу номер 11. Але перед тим, як вручити цей диплом Еліночці, давайте пригадаємо, який талант вона представила на нашій програмі. Всім діткам привіт! Я дівчинка Еліна. І зараз буду співати пісеньку на англійській мові. Я буду співати «Плачу зіточку». Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ми вітаємо Еліночку і бажаємо їй творчих успіхів в майбутньому. А я вже готова вас познайомити з моїми новими маленькими героями. І нагадую, що ми сьогодні завітали до дошкільного навчального закладу номер 11 під назвою «Сонечко». Мене звуть Іра Пилипчук. Мені 5 років. Я ходжу в садочок «Сонечко». Я люблю співати. Ти що, нічого собі так? І що, ти там будеш виступати? Так, співати буду. Я обов'язково переможу. А взагалі, ким ти от мрієш стати? Хочу стати бути принцесою. А хто ж така принцеса? Та ж король, та ж її принц спасає. Там був диколовний дракон. Ого. Він хотів принцесу з'їсти. А доважний рицарь хотів спасти принцесу. І ти такою ж принцесою будеш? Да. Да. Так, а що ж принцеси носять? Гарне плаття, гарні туфлі. Яка у тебе суконька буде? Ну, вишньова. Вишньова? Тобі подобається цей колір? Да. Да. А туфельки які будуть? Ну, теж вишньові. Так, а що ж на голівці, яка зачіска буде тим? Буде в мене накручені волоси. Мене звати Ілля Кот, мені 5 років. Я ходжу в дитячий садочок «Сонечко». Я люблю скидати Єго. Зараз я вам покажу, що я вмію скидати сіль. Звідки у тебе така любов до Лего з'явилася? Мені подобає Лего, і я хочу складати. Що тобі найбільше подобається складати з Лего? Машини. А які машини? Різні машини? Так. Які? Я люблю складати поліцейську машину і школу машину. Мої дома живуть. Мама.
тато і моя сестричка Іза. Так, а ви граєтесь взагалі зі своєю сестричкою, Люшка? Так. Що ви граєтесь? Ми скидаємо його і граємо в кайки. Ким ти мрієш стати, Люшка? Я хочу стати таксистом. Так, а що ж таксист робить? Возить людей. У мене є дивись. Я граю за дочку, Зеною, Сніпою, Зьомою і Снікітою. Так, а в що ви граєтесь? Ми граємо в планшеті і конструктором. Ти вмієш грати на планшеті? Так. Так, а в що ти граєш на планшеті? Є за фрукти і стріляти. Мене звуть Марина Казак. Мені 4 рочки, і я ходжу в садочок Сонечко. Я зараз вам розкажу стишок «Конфетна жушка». У нас попадають із вази конфети, їх папа не любить, у мами дієта. Нам ночью приходит конфетная жушка, а все говорят, я сосёна и вушка. Никто мне не верит, хочет наказать, а я никак не могу доказать, что жгушка приходит, котёнок к буфету, находит на вазу, а у вазе конфеты. Съедай сама коварная жгушка, а фантики прячет мне под подушку. Ким ты мрієш стати в майбутньому? Я хочу стати ветеринаром. А хто ж такий ветеринар? Я хочу лечити животних. Він лікує тваринок, да? Так. Так. А яких тваринок ти будеш лікувати? Ну, котиків, собачків і черепашки. Ну, домашніх. Хто з тобою вдома живе? Мама, папа і батик. А як звати маму, тата, братика? Моєго батька звуть Коля, а його папу звуть Олег, а маму Альона. Яка твоя мама? Розкажи про неї. Моя мама хороша, вона готує кушать, мене учить мені мити посуду і що, вона мені допомагає сказати. Іграшки. Що мама смачненького готує? Що ти полюбляєш? Блінчики, і що я люблю паєнники, і що я люблю макарони. Макарони, а ще просто макарони, чи з чимось любиш макарони? Я люблю макарони з сметанкою. Так, добре, розкажи нам про свого тата. Який твій тато? Мій тато сильний і красивий. А братик? Який твій братик? Розкажи нам про братика. Мій братик маленький. Він мене трошки обіжає. Він мене тягнуть волосся, кусає і б'є. Да він дуже маленький, мабуть, ще. Ну так, да, не розуміє ще. Я все одно його люблю дуже. Мене звати Юля, Марчук Владиславна. Я хожу в садочок Сонечко. Мені 6 років. Я сьогодні буду співати пісеньку про донечку. Тобі подобається співати, да, я бачу? Так. Да. Я в садочку виступаю, співаю на святах. А які ти пісеньки ще співаєш? Ну, про господинів, про маму, про Новий рік. Мене навчила співати Оксана Васильівна. Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається. Я ж твоя донечка, і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюся. Я ж твоя донечка, і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюся. Хотіла, щоб свята були кожен день. Кожен день, вони вже не будуть святами.
якось кожен день святкувати. Як ти думаєш? Буде весело. Ким ти мрієш стати в майбутньому? Продавщицею. Чому? Тому що я люблю щось продавати. А ти вдома там граєшся? Да. Я там всякі ігрушки продаю. Ну ясно. А з ким ти граєш? З Поліною, з мамою і папою. Ясно. А опиши твою маму. Яка вона твоя мама? Ну, красива. У неї чорний волос і красиво. Вона ходить дуже красиво на роботу, але не поспішає. Так, а тато який у тебе? Теж ходить на роботу, не поспішає, а він працює в банку. Ну, а яка ж твоя сестричка? Поліночка, яка вона? Опиши. Вона красива, ходить в школу, другий клас, Б. Моя Поліна хороша сестричка, і я теж хороша сестричка. Усім діткам привіт, мене звати Міша. Мені 6 років. Я люблю Лего складати. Що найбільше любиш складати? Ну, я все можу складати. А от звідки ти дізнався от про Лего? Де в дитячому садочку побачив? Чи хтось подарував тобі? Ні, я просто побачив у магазині. В магазині Лего побачив? Так. І що, ти попросив батьків купити? Так. І що? А потім я більше збирав Лего, та було, в мене було багато його, і я складував всякі домики і машини. Маша, а папу Андрій, у мене теж дві сестрички є. Так, як сестричок звати? Поліна і Амалія. Ух ти! Може, Поліна трошки вбиться? Полінка тебе ображає трохи? Да, вона старша, да? А скільки їй років? Уже почти буде 8. Так. 8, а іншій сестричці скільки рочків? 3. До школи ти хочеш? А що там в школі роблять, Міш? Учаться. Ну, Полінка в школу ж ходить? Так, ти ж бачиш, що Поліночка учить. Що там Поліночка учить? Природу, ну, математику з бабушкою або з мамою, може. Читання, читати. Папки, віршики всякі їй там задають. А складно взагалі вчитися? От ти по Полінці дивишся, складно їй? Вона трошки вредничає. Полінка вредничає? Що ж вона там вредничає? Ну, вона може завжди битися, репетувати. Репетувати? А що це вона, чого це вона буде репетувати? Не хоче уроки робити? Ні. А ти будеш уроки робити, коли підеш до школи? Я буду робити уроки. Мене звати Анна Віївська. Мені 6 років. І я ходжу в садочок Сонечко. Я сьогодні вам покажу гімнастику. Так, а в гімнастику входять якісь вправи, так? Які вправи ти будеш показувати? Шпагат на голові стоїть, колесо ділиш, на мостику перевертатися, на мостику ходить, на мостику. Звідки взагалі таке бажання займатися гімнастикою? Бо я ходжу на танці і там все учать. А як ти думаєш, гімнастика взагалі корисна для діток? Корисна. Чим корисна, як ти думаєш? Ну, розмінатися, будуть здорові косточки. І дитинка буде здоровою. Познай нас своєї сім'ї. Хто з тобою живе дома? Зо мною живе моя сестричка Яна, а папа живе Юра, мама Оля. А яка взагалі у тебе мрія є? У мене є мрія, щоб...
Щоб в мене була волшебна шкатулка, щоб всі желання сповняла. Ого, всі-всі бажання. А які ж там бажання у тебе? Поділись, будь ласка. Хотіла б, щоб я, ну, щоб я була принцесою, купляла мені всякі ігрушки. От я хотіла, щоб мені якусь тваринку, чокуагуа, така собачка є. От я хочу, щоб батьки дуже багато грошей заробили і собі купляли, що захочуть. От мама купляє і всяку шубу, і там ходить на роботу, вона там взагалі не сильно працює. Вона заробляє гроші не так уже часто, але заробляє по манікюру. Це в неї найкраща робота. А давай про тата поговоримо. Що б тата хотів? Папа може собі машину купити. Він більше заробляє за мами гроші. Так, ну так, а які бажання у сестрички такі? Що вона хоче? Щоб вона стала волейболісткою. Відомою, мабуть, так? Да? Привіт всім діткам. Мене звати Микола Мердик, мені 6 років. Я ходжу ще в садок. Група Капітошка. Я ходжу в старшу групу. Я зараз буду робити диктофон і будувати схему. А це взагалі важко будувати схему? Не дуже. А що тут потрібно знати? Ну, саму фізику. Фізику, да? Так. Що потрібно для схеми? Інтегральна схема цифрової записі. Так, що ще? Діод. Так, і ще що? Мікрофон. І все? Ні. Так, і ще? Світодіод, динамік, виключатель. Кнопка, усилитель мощности, батарейки і все. І все. І оце ти зараз ти побудуєш схему, і він буде працювати, диктофон? Так. Да. Ти вже пробував його будувати да. раніше, так? Да? І він працював, так? Да? Так. Да. Хочеш в майбутньому стати? У мене є 4 професії. Так. Розказуй. Мене саме любила професія фізик. Окрім фізика, що тобі, хто тобі ще подобається? Хімік, ізобретатель, машиніст. А що ж ти будеш взагалі ізобретати? Лишиш машину. Яку машину? Можливо, машину часу? Да. Ти машину часу хочеш робити? Да. Так. І ти думаєш, що ти її зробиш? Да. А що ж таке взагалі машина часу? Ти знаєш? Це машина, яка літає в майбутнє і в минуле. Як на мене, та зустріч вийшла цікавою. Список нашої програми поповнився ще талановитою малечою. На сьогодні поки що все, але я продовжую шукати та відкривати маленькі зірочки на творчому небосхилі Коростенщини. На все добре!